Серед скарг і звернень цього разу традиційні прохання про матеріальну допомогу, житлово-комунальні і транспортні проблеми, земельні спори. 25 чоловік у мене, двохкімнатна квартира, 40 квадратів, проживаємо 25, якщо не більше, внуки, невістки, всі. Просимо участок, на очереді стоїмо і не дають нам участок, не допомагають, построїтися хочу. Віддала мама землю в октант, і поляни засіваються з 2004 року. І ми хочемо розторгнути договір. Нічого не сплачено за прошлий рік. Позапрошлий дав пшениці, мусору, що кури здихали. Я прийшла з свахою, у нас внучка ДЦП, йому 4 роки, ми прийшли за допомогою. Ми хочемо, щоб дали на лікування в Трускавець, там коштує 5800. Ми вже його возили і сюди, в Хмельницький, в центр возимо. У нас вже не вистачає коштів, ми просимо, щоб дали допомогу. Районною адміністрацією порушен закон про пільгові перевозки пасажирів. Тільки 3 дні залишили, які ми їздимо в один кінець безкоштовно по посадочних талонах, а інші дні все оплачується. Бачимо, що ніхто не приймає ніяких мір. Куди ми тільки не звертались, і вже прокуратура нібито відступила від цього діла, і ми хочемо допомоги, що наші права утиснені. Селяни привезли до обласного центру скарги на недобросовісних орендарів. Останні, кажуть, за паї не сплачують. Вже 3 групи людей були з тим, що з ними недобросовісно орендатори розраховуються за паї. І саме основне, те, що люди розуміють, що минулий рік був досить урожайним. Це не позаминулий рік, який не було урожаю або вибило, але самі люди, орендатори отримали достатньо непогані урожаї і мали би, по логіці речей, розрахуватися з людьми за паї. Але вони цього не роблять. Обласна влада пообіцяла допомогти у боротьбі з нечесними орендарями. Задля цього скаржникам нададуть безкоштовні юридичні консультації, допоможуть скласти позови до суду. Забезпечення прозорості та чесності у взаємовідносинах між пайщиками та орендарями – головний акцент у роботі нинішньої влади, наголошують в облдержадміністрації. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.